мене знайомий купив машину, вже місяць не їде в Вінницю, тому що доріг немає. Як-то так. Тобто маємо транспорт, не можемо передвігатися. У нас немає дороги ні з одної сторони. Я повернувся з Донецька. Там така сама дорога. Сніг розтанув, а разом з ним і асфальт. Навесні дороги на Хмельниччині перетворилися у суцільну смугу перешкод. Дорожники кажуть, що до такого стану автошляхи довели зимові коливання погоди, опади, різкі перепади температури. В результаті латані ще торік ями на дорогах у цьому році знову треба ремонтувати. Ми спостерігали вже є дані 53 цикли із переходом температури через нульову відмітку. Тобто оці коливання температури і надмірна вологість, вони вкрай жахливо і вкрай руйнівно впливають на дорожнє покриття. Є тріщини, є мікротріщини на покриттю, потрапляє туди волога, вона розширюється, звужується і маємо те, що маємо. Але погода – це лише одна з причин – недофінансування галузі. Саме ця проблема уже роками перетворює дороги області у напрямки. У Хмельницькому, приміром, зараз немає жодної цілої вулиці. З 545 доріг ремонтувати треба 90%. Взагалі жах. Сам водій на машині постійно, дороги дуже погані. Просто кошмарний. Такі дороги – це не дороги, це направління в нас зараз. Квадратні колеса робляться, отак все. У такому жахливому стані, як зараз, хмельницькі дороги не були ще ніколи, переконують водії. І нарікають на якість роботи ремонтників. Це відео містяни виклали у мережу. В обласному центрі дорожники кладуть асфальт просто під дощем та мокрим снігом. А це вже інше відео на вулиці Зарічанській, поблизу житлового комплексу «Набережний квартал». Фура провалилася у діру в асфальті. Неякісна робота підрядників, окрім усього іншого, теж вплинула на такий стан доріг у місті, не приховують комунальники. Тож в цьому році обіцяють більше бити на ефективність ремонту, а не на його обсяги. Є і неякісні роботи. От міський голова зараз поставив, ми обстежили всі обсяги всіх робіт, які виконані в минулому році, де є дефекти, за власні кошти підрядники виправляють. Вони погоджуються, тому що ми хочемо зробити якомога більше, але втрачаємо в якості. Тому цей рік ми і якість, і обсяги будемо збільшувати. А поки що вулиці у Хмельницькому ремонтують за принципом, аби не було гірше. На капітальний ремонт коштів обмаль, тож всі сили кинули на ямковий, щоб транспорт не розбивав до кінця і без того втомлені дороги. В даний момент дана команда вирізати, де глибокі ями, де от асфальт побитий повністю, тому що це ямочний ремонт. А вже як ще температура стане більша, асфальт трошки почне грітися, тоді будемо вже сплошні карти великі робити. Ну, звісно, желательно все перекривати, повністю брати, ну це в копійочку влітає. На ремонт доріг у Хмельницькому міський бюджет виділив уже понад 60 мільйонів гривень. Якщо дорожники їх використають, отримають ще, торік змогли освоїти 113 мільйонів. А от на автошляхи державного значення та дороги загального користування, які перебувають на балансі обласної служби автодоріг, є лише 192 мільйони гривень. Це навіть на третину менше, ніж торік. При цьому жодної копійки не передбачено на капітальний ремонт. Суми у 192 мільйони вистачить лише на збереження доріг у нинішньому стані і подекуди на поточний ремонт. Тим часом на трасі М-12, яка сполучає Хмельницький та Вінницю, яма на кожному сантиметрі покриття. Водії цією дорогою їдуть без поспіху, бо інакше їхній автомобіль залишиться без коліс. Спасибі все! Насумний хороший. Нема на чому їздити, вже машину всю побив. Через область пролягає 2000 кілометрів автодоріг державного значення. І в такому стані 90% покриття. Будувалися ці дороги ще у минулому столітті і мали би капітально ремонтуватися кожних 10 років. Але через проблему нестачі грошей про капремонт уже навіть ніхто не згадує. На нашу область хоча б щорічно, це за показниками 2012 року, нам треба хоча б 500 мільйонів. Не 192, а щоб нам щорічно давали 500 мільйонів гривень. Хоча б. Цьогоріч на трасі М-12, частина якої пролягає через Хмельниччину, за планами буде проведений поточний середній ремонт. Тут з'явиться нове асфальтобетонне покриття. Але поки що ремонтники лише готують дорогу до цього. Обдовбуємо, вичищаємо яму від бруду, від пилу, вичищаємо яму. Потім робимо підґрунтовку і вже потім влаштовуємо, щоб на основу працює залучена не одна бригада. Зараз на даний момент до нас підійшов гаряча асфальтобетонна суміш, ну і будемо починати от від Прибузького і в сторону Хмельницького.
Ямковий ремонт – це тимчасово і проблеми не вирішить, але якщо від нього відмовитися, невелика вибоїна за лічені дні перетвориться у метрову яму, кажуть дорожники, а її латати буде ще дорожче. Натомість хоча б про ямковий ремонт мріють у селах, бо торік на Хмельниччині зуміли відремонтувати аж 0,5% сільських доріг. Решта, це майже 14 тисяч кілометрів, залишаються у критичному стані. Це Наркевичі – зовсім не бідне селище у Волочиському районі. Воно об'єднало навколо себе ще 6 навколишніх сіл. Але на території Наркевицької об'єднаної тергромади з дорогами катастрофа. Нормального покриття немає, великоваговий транспорт, який їздить до місцевого цукрового заводу, добиває те, що лишилося від асфальтованих вулиць. Доріг немає ні по одному населеному пункті, ні по одному. Це крик душі. Там, де починається бездоріжжя, можна спокійно ставити знак «Наркевицька громада». У нас немає дороги ні з одної сторони. Керівники місцевих та сільських рад в один голос кажуть, їхні бюджети не потягнуть навіть поточних, не те що капітальних ремонтів. Щоб я зараз із бюджету хотіла її чи заасфальтувати, що наш бюджет того не дозволить. Асфальт – це зараз дорожче золота, напевно. Дешевше, напевно, положити бруківку і застелити асфальт. У селі Купин Городоцького району дороги будували ще за часів Радянського Союзу. З тих пір свіжого асфальту ці вулиці не бачили. Місцева влада щовесни шукає варіанти, чим засипати ями на дорогах. Ми закупили відсіву, він зараз у мене складований, там є на тоці. Десь якийсь знайдемо ми чи машину, чи трактор якусь, щоб ми розвезли, зробили ямковий ремонт хоч так, як ми можемо. Допомога з державного бюджету, залучення інвесторів та більше коштів на місця від акцизного збору. Голови місцевих рад називають джерела, де можна було б віднайти гроші на ремонт та утримання доріг. Але у Кабміні поки що такі можливості лише розглядають. На сьогоднішній день в Кабінеті міністрів чи в Мінінфраструктурі розглядається можливість перерозподілу коштів дорожнього фонду на обласний і регіональний рівні шляхом передачі частини доріг обласного і комунального значення, об'єднаним громадам, районам, областям для обслуговування і передачі частини фінансового ресурсу. Ну, якщо чесно, для того, щоб відремонтувати хоча б основні шляхи в Україні, нам потрібно потратити один або два бюджети України. З 2018 року в Україні має запрацювати дорожній фонд. Саме туди напряму йтимуть кошти від акцизного збору. І саме за них ремонтуватимуть дороги, в тому числі і сільські, бо місцевим бюджетам виділятимуть певний відсоток від акцизних податків. Отож, покращення залишається чекати. Зараз Хмельниччина входить до лідерів серед рейтингу областей, де найрозбитіші дороги.